щойно ми завершили черговий етап випробування ракети Вільха-М і Вільха-Р в Одеській області. Я хотів би зазначити, що випробування проводились на різні дистанції, і під час стрільби ми перевіряли різні параметри ракети. Випробування пройшли успішно, і ми готуємося до того, щоб з серпня по жовтень провести державне випробування і поставити їх на озброєння Збройних сил України. Вони дуже потрібні, показують себе як ефективна зброя, яка сьогодні для нас дуже потрібна.